A lot of hospitals still have problems with power. It's really important to have heating in places where newborns are kept. During the birth, they have a lot of changes in their body. Lungs are opening, body temperature is changing. Зниження тепла, воно провокує і як відразу якісь невідкладні стани, це проблеми з диханням, з серцево-судинною системою. В тяжкому стані, бо зараз я тут мушу бути, у мене вдома діти, я переживаю, як там діти, теж до школи ходять, до садика. Знаєте, там теж є тривоги, теж бомбосховище, вони бояться. Кажуть, мамко, як ти там? Бороняємо своє життя і дитини у підвал, у бомбосховище, бо зараз у нас часто повітряні тривоги. Ми всі готуємося зараз до жорстокої зими. То ми дуже раді, що в нас є такі засоби для зігрівання дітей. Ну, зараз в цих конвертах більша потреба, так як в військовий час нам більше потрібно транспортувати дітей на тривоги. Зараз вони нам більше необхідні. По-перше, через те, що відділення інтенсивної терапії у нас знаходиться в сховищі, і ми не можемо фізично вести кувес по поверхах, а тут легко переносити. Потрібно вдвічі більше цієї апаратури, тому що спускаємося в бомбосховище і її там недостатньо. Збільшують її шанси на здоровий початок життя, на здоров'я. Відповідно ж і хвилювання матері менше, і мама буде себе краще почувати, і родина. Більш за все, я люблю, коли наші найменші пацієнти одужують. І найбільше за все я люблю бачити щасливі очі батьків. Це здоров'я нації. Це наші майбутні хлопці, дівчата, українці.